Спритнажність, яка могла вартувати життя поблизу Івано-Франківська, під колесами потяга травмувалась неповнолітня дівчинка. Пригода трапилась у селі Братківці. 36-річний машиніст, керуючи локомотивом тепловозом, вчинив на 16-річну дівчину пішохода. Наразі правоохоронці проводять розслідування та встановлюють всі обставини події. Дівчинка рухалася по колії, мала навушники в ухах, і на зустріч їхав поїзд. Вона в останню мить вискочила, але отримала травми. На даний час життю і здоров'ю дитини нічого не загрожує, але звертаюся до всіх батьків, щоб вони провели з дітьми роз'яснювальну роботу, захистили дітей, не залишали без нагляду дітей. Переходити залізничні колії, нагадують поліцейські, необхідно тільки у встановлених для цього місцях – пішохідних мостах, переходах, тунелях. Перед цим необхідно впевнитись у відсутності на них поїзда, локомотива, електропоїзда чи вагона. Це стосується не тільки ходіння по колії, це стосується і поведінки, правила поведінки на пероні. Оскільки зараз пора літніх відпусток, відпочинку, діти повертаються з відпочинку, одні їдуть на відпочинок. І не можна підходити до краю платформи, не можна переходити колію в невстановлених місцях і не наближатися до рухомого потягу на відстані 5 метрів, якщо ви рухаєтеся десь вздовж колії. Правоохоронці вкотре застерігають, залізниця є зоною підвищеної небезпеки, і нехтування правилами поведінки може призвести до трагічних наслідків. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.